Ми вважаємо, що така акція дозволить познайомити людей з підприємствами, тому ми в рамках акції проводимо різноманітні лотереї, вікторини, плануємо зробити і музичний супровід, будуть виступати гурти Los Colorados, будуть виступати місцевий гурт Станза, місцеві діджеї. Ми плануємо підтримати місцевого виробника не лише проводячи виставку ярмарок Купи Хмельницьке. Ми плануємо робити різноманітні маркування продукції місцевих виробників в супермаркетах нашого міста, працювати з торговими мережами.